Вячеславу Чкові. Тут нам говорили спершу кілька, хочу опоненту сказати, декілька речей. Перш за все, хотів би наголосити, поки ми будемо згоджувати кандидатури і радитись, то наші, скажімо так, політичні опоненти партії регіону може переформатуватись, порадитись, і ми, як завжди, так як було завжди Ігор Васильчук, я підтримую, було в 2005 році, ми добазаримося, договоримося до того, що нічого в нас не вийде. Ви всі знаєте гарну фразу, вісні відомої людини. Задумують революцію, хто? Романтики, фанатики її виконують, а користуються цією революцією, на жаль, негідники. Тому, щоб такого не сталося, нам потрібно, звичайно, узгодити наші пропозиції, але я хотів би сказати про те, що не будемо, правду пан Олександр Побратим казав, що не будемо казати, хто скільки їздив, хто сугерувати був, хто комітці подавав бокілку, але принаймні я хотів би наголосити на тому, що крім того, узгоджені позиції є ще політична відповідальність. Потім ми, якщо, не дай Бог, що не станеться, ви всі знаєте, що так само, як кажуть про Кабінет міністрів, теперішній, що це, на жаль, самогубці, уряд самогубці, так можна сказати про всіх решти гріхів влади. Якщо щось не станеться у Сидорові, у Житомирі, звинуваті кого? Всіх нас і, зокрема, свободу. Тому я хочу відомити, що ми зараз, по-перше, всі разом, звичайно, ми за те, що ми все узгодили, щоб не було потім претензій якихось відкулуарних, що вже сталося на прикладі районної ради, вже сталися відкулуарні перемовини і узгодження певні, і висновки. Я хочу, щоб ми разом, звичайно, обговорили, але не забувайте про те, що команда формується, і будь ласка, майте порозуміння до цієї команди, якої молодої. Нам завжди говорили про те, що Олег зокрема спеціалістів, що завжди обличчя не міняється. От давайте поміняємо. Хіба не час поміняти ці обличчя в цьому районі? Хіба в нас немає молодих хлопців, представників? Є. Є. Ви дуже перші, хто зберіться, хто пустить на... Правда, прихуні. І все. Я хотів би ще два слова сказати про те, що ми вже говорили, але люстрація буде і на рівні району, правда ж? І вона буде. Цей комітет люстрації дійде до нашого району. І тоді ми побачимо, які люди не мають права займати посаду. І цей комітет, я гадаю, він зробить свої висновки. Дякую. Віддальне питання. Ну то чого ж ви не захотіли згодити, допустимо, з нами кандидатури? Ви собі свої подали і все. Чого ви не захотіли? Поки що, по-перше, ви з Юрієм Ковінським про це мовили? Вів, тут, у цьому здані, тільки за стінкою. Якраз день сесії. Я до нього підійшов і сказав йому про це. Тоді ще не буде, я починаю. Ви мені відповіли, ви свою кандидатуру подали, а ви як хочете подавайте. Скажіть, будь ласка, чи подала дійсно «Свобода» кандидатуру? Чи вам відомо про це? Якщо так, то кого? Тому що... Мені відомо, по-перше, я не керівник організації, я не маю зараз права, скажу так, озвучити, тому що ви самі розумієте, що ведуться різні перехіди. Ви Ковалінського говорить, і Богорзов, Богорзов, значить, спають. Давайте відкривемо. Ви добре знаєте всі, яка кандидатура, і ми знаємо, що є кандидатура. Пилипчук. Дивіться. Я не знаю. Тому що ви не чули. По-перше, я скажу, окрім узгодження та напрацювання якоїсь стратегії, ще ми вирішили зібратися, аби, наприклад, публічно обговорити, чому, наприклад, сьогодні там умовно кажуть. Там «Батьківщина» критикує «Свободу», «Свобода» критикує там команду Зіновія Романовича Фіца. Я прошу вибачення. Олексій. Будь ласка, прошу вибачення, тому що мікрофону немає. Саме тому я особисто забажав, і це була вимога багатьох людей, взагалі люди просили зробити це на майку в Олеську публічніше, але балаган би був ще більший. І так я бачу, дуже важко контролювати, коли в залі чимало людей різношесних присутніх. Саме щоб розвіяти оці міфи, розставити всі крапки над «і».
І всі оці, оце упереджене ставлення, якісь здогадки розвіяти, ми повинні сьогодні вже чітко говорити. Тобто, якщо «Свобода» подає кандидатуру, навіть не узгодивши це, хоча це вже реальний мінус, і, то повинно говорити кого. Якщо, наприклад, хтось там подає кандидатуру, він говорить, кого він хоче бачити. А, наприклад, якщо так, у мене немає кого подати, але я хотів би бачити, я маю якісь там 4 критерії, там, умовно кажучи, чоловік, жінка до 40 років, умовно кажучи, умовні речі знову ж таки, то ми повинні, аби не погіршувати і знизити градус напруги соціальної, сьогодні такі речі обговорювати. І я щиро вірю, що пан Ковалінський, який мені реально обіцяв перший із усіх присутніх, хто прийде собі і виступить, або хтось від «Свободи», це скаже. Тому я дуже попрошу, або ви озвучите позицію. Сьогодні Юрій Ковалінський поїхав до Житомира, буде відомо. Але це кулуарно. Це знову ж таки, тобто нічого ми не доводимо. Ну хто такий Пилимчук з вашої... Давайте, так, Юрій Віталійович. Я розумію. Добре, Сергій В'ячеславу Борисовичу, ви вийшли на трибуну, тому що, бачите, дуже багато питань до «Свободи», хоча взагалі є представники «Свободи» і це плюс. Прикро те, що дійсно, ми, скажімо, на засідання нашої організації «Майдан», яка ще тільки зароджується, вона теж ще мало функціонує, але ми регулярно запрошуємо представників «Свободи», в першу чергу, перших осіб. Тобто, чи вважаєте ви, скажімо, що отаке зібрання, де присутні представники усіх верств населення і всіх політичних партій, течій, по тому числі і представники старої гвардії, скажімо так, це краще, ніж кулуарно будь-яка партія буде вирішувати, в тому числі «Свобода», по-перше. А по-друге, які у вас є конкретні пропозиції? Я розумію, що ви не є першою особою і дуже приємно, бо Ковалінський сьогодні в Житомирі. Не знаємо, чи був би він тут, якби він не був в Житомирі. Бо ми знаємо, позиціонують на «Свободу» із Ковалінським, із КОЦО, в першу чергу. Але як представники інші, я хотів би, щоб ви теж довести без всяких чвар, без всяких розбрат, що хлопці, давайте збиратися разом на таких заходів і вирішувати питання для цієї громади. Бо ми повинні всі разом команду представити, бо її представить хтось другий. Дякую. Ну, скажімо так, не буду, скажімо так, не хочу вносити певні протиріччя у ці наші. Я дуже за те, що ми тут зібралися, але щоб не вносити протиріччя, я не буду коментувати це питання. Чому? Тому що мене теж виникають деякі питання до цього нашого громадського об'єднання «Майдан». Конкретно. Якщо ви така, дивіться, я вибачаюся, чим більше ми будемо згодити, чим більше будемо задавати питання. Я вам чесно скажу, у мене питання обо всіх. Я вважаю, що ми до 2019 року всі ці питання в карман, сформувати фіктивну ідентифікацію, а після цього зібратися для того, щоб другу ставити питання. Іначе буде просто базар. Правильно. Через те я кажу, краще, ось ми тут зібралися, обговорили це питання. Я кажу, я маю поважання к вам, щоб ви переговорили з своїми первими руководителями, і щоб представники партії, громадськості, бізнесу знайшли можливість узким кругом зустрітися і узгодити, якщо ви подали кандидатуру, давайте проговоримо. Якщо ви її не подали, давайте виробимо нову групу вместе з планом, вместе з новою громадою. Ось моє предложення. Надо зустрічатися з фізіками, з новою класою обласною і рішати проблеми. Дякую. Ви так хочете? Слава Україні! Героям слава! Звичайно, це добре, щоб всі зібралися сьогодні. Сьогодні тут я дійсно не вирушив до обмінного нашого міста і району. Але я хотів, щоб ви всі зрозуміли одне, що кандидатуру подає не ВО «Свобода» Одеська районна. Це будемо робити ми. Це буде робити губернатор, який вже нині призначений. Я хотів, щоб всі поставили себе зараз на його місце. Людину поставили в дуже нелегкий час керувати область. Він був молодий. В нього є управлінський досвід, але не настільки великий, щоб він міг досить швидко вирішувати всі ці питання. Я багато про це теж думав, і в мене була така думка, я готував. Давайте ми повернемо з Сидірем Кісіком. Повірте, що зараз до Сидора Кісіна не можуть дозвонитися найближчі люди, яким він довіряє, тому що в нього просто реально немає часу. Тобто у нас є такий певний трикутник. Є Кісін,
є ВО «Свобода», є ось цей ВОЗОМА. Звичайно, я не погоджуюсь з тим, як зараз ведуться деякі перемовини у цього партії «Свободи». От сьогодні ми колеги з міської ради, з якими ми зразу досить тісно співпрацювали по багатьох питаннях, сьогодні ведуть себе для мене, ну, не зовсім розуміло. Але давайте все-таки ми спробуємо зрозуміти її. Тому що зараз, на ці три місяці, що тут вже багато говорить, що це буде там голова РДА на три місяці. Якщо вже є така кандидатура, поговоримо про неї і будемо намагатися максимально підтримати її, щоб ця людина виконала свою функцію на місці і з метою виконання тих задач, які зараз стоять перед Україною. Я думаю, ви всі розумієте, що відбувається зараз у Криму, і ніхто не знає, що після 16 березня буде в Харкові, в Луганську чи у Донецьку. Також би ще хотів сказати, правильно сказав Сергій Михайлович, що в партії регіоні є люди, які досить якісно виконували свою роботу. Про моральні якості ми також можемо говорити, але скажу особисто. Скільки разів я звертався до Ковальчука Олександра Петровича по всім питанням. Він завжди відкликався на всі наші заяви і завжди підтримував нас у всьому, хоча ми ніколи не були представниками партії регіоні, я говорю особисто за себе і за моїх колег, і з якими ми працюємо у міській раді. Але завдання, ініціювати, які ставили перед ним, він завжди нам допомагав це робити. Тому моя пропозиція, щоб ми ще можемо того про це говорити, в умовах, які зараз сталися на території України, я пропоную всім, не будемо обговорювати районну організацію «Свобода». Тому що, як я вже сказав, мені їхня позиція не зрозуміла. Вони десь усі подівалися. Коли потрібно було якісь питання вирішувати, вони все про нас сказалися. Давайте підтримуємо те чи інше питання. От там партія регіоні проти, мер там, наприклад, навіть там це деякі питання проти. Ми всі разом їх переконували. Зараз ситуація для мене не ясна. Якщо у них є кандидатура на посаду голови районної адміністрації, і вона не буде викликати, ну, такі, знаєте, кричущі якихось у нас зауважень, то я пропоную, щоб ми всі підтримали, і кожен, хто сидить у цьому залі, і хто ходить зараз по місту і по району, зробив все для того, щоб людина виконала свої завдання, поставлені перед ним вищим керівництвом держави. Разом з тим пропоную залишити людей, які сумнівно виконували свої обов'язки і належать до інших політичних сил, які ми зараз хочемо поставити ніби поза законом. Буде час, потім, коли в нас з'явиться якийсь або у когось реальний кандидат, який зможе виконувати функції, тому що зараз нам потрібен, є такий бізнес поняття кризис-менеджера, який повинен отримати ситуацію. Сьогодні чи вчора була інформація по Києву, що там хтось закупив банк. Ми не повинні цього допустити в районі. І пропоную всім вам, і закликаю вас максимально сприяти тому, щоб у нас був мир і спокій на нашій території. А потім далі будемо спілкуватися. А є спілкування? Кандидатури чи є? Я не знаю. Ми не знаємо. Є неофіційна інформація, ось їх там вже озвучили про, як ви сказали, Кирипчук. У мене Сергій Іванович, коли будемо, ну, в будь-якому випадку, кандидатуру подає лише губернатор і лише на затвердження виконуючому обов'язки президента України. Сергій Михайлович, а знову ж таки процитую слова керівника ОДА Сидіра Кізіна, що керівники районів державних адміністрацій будуть погоджуватися з громадськістю. А це відповідь на оці питання, які тут вже піднімалися. На кого Сидір Кізін? От ясно, що він всі країни не знає. Він людина для цих всіх районів нова. Кого він буде в першу чергу запитувати? Яка ваша думка? Ми зібралися тут. Хто зібрався? Він навіть і не знає, що це за люди. Ми будемо запитувати наближених до себе усіх. Він із ними і радиться. Вони повинні були радитися з нами. Але повірте, що на це все ні в них, ні в нього зараз не вистачає часу. Тому просто прошу підтримати того кандидата, який буде, звичайно, якщо він буде відповідати більш-менш якимось вимогам. І підтримати його за те, що він візьме на себе цю відповідальність, очолити район на Україні. Я продовжу. До прикладу. Я, наприклад, не маю, я як організатор не маю зараз права висловлювати свою позицію щодо одної чи іншої кандидатури, яку критикується чи погоджують. Насправді мені байдуже, чи це буде людина позапартійна, чи від «Свободи». Я навіть готовий підтримати
людину від свободи пропонують, але питання отут принципове. Тобто зібратися. Щодо того, що немає часу зібратися в когось від представників тієї чи іншої структури. Не згоден, тому у нас час з'явився. Попри зайнятість. Всі люди зайняті. Я за те, щоб ми вже такі, щоб, якщо вже щось створювати, будували фундамент якісний. Будинок будується на якісному фундаменті. Щоб ми відійшли від того радянського, совкового, нікчемного, аморального управління. Щоб ми повинні його виконувати. Якщо ми вже будуємо про якісь сучасне, про європейське майбутнє, то ми повинні і фундамент прозорості закласти. Дякуючи вам, і ви сьогодні і прийшли. Так, да, звісно, важкий діалог, але це вже якісь перші зерна раціональні. Сашко, фундамент прозорості ми закладемо, але згадай 17-18 років. В той час, коли директорія закладала фундамент прозорості, то війська Морольова прийшли і звичили 300 студентів, і на цьому все не закінчилися. Оце ключове питання зараз. Тому максимально з них перейшли. І по суті, більше підтримки людям, яких ми так чи інше довіряємо. Я ще раді вже це обмінятися. Я, наприклад, хотів, щоб зараз районом керувала людина така, як поліція. Людина, яка щось розуміється в бізнесі, в грошах і в економіці. Я не знаю, якщо б була його згода, відбавити свої справи так, як це Тарута і Коломойський, його всі підтримали. Тому що він би прийшов, я сподіваюся, що на короткий час битві, як він тримати ситуацію, яка в нас є зараз. Згоден. Дякую за увагу.